Ви дивитесь ранковий випуск новин на UA Чернігів. Мене звуть Анастасія Лоза. Вітаю вас. Майже 55% – така активність виборців, за даними ЦВК, у виборчих округах на Чернігівщині. У 205-му окрузі на дільниці прийшли майже 53% виборців, у 206-му – понад 52%, у 207-му – майже 56%. У 208-му окрузі проголосувало трохи більше 55% людей, у 209-му – майже 55%, у 210-му – понад 58%. Усього на Чернігівщині проголосували майже 450 тисяч людей. Згідно остаточних результатів національного екзитполу, прохідний бар'єр у парламент долають 5 партій. Лідирує партія «Слуга народу», в неї 44,2% голосів виборців. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» з понад 11%, втретя в рейтингу – партія «Європейська солідарність», вона має 8,8% голосів. Четверту та п'яту позицію займають Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та політична сила «Голос». В них 7,4% та 6,5%. Голосів виборців відповідно. На межі партія «Сила і честь» – 4,3%. Опитано 11 629 виборців на 300 дільницях України. Протоколи з 32 виборчих дільниць опрацювали на цю годину в окружній виборчій комісії 206 округу. Перевіряти перші протоколи з дільниць тут почали після опівночі. Всього їх в окрузі 174. До нього входять Новозаводський район Чернігова, Чернігівський та Рібкинський райони. Активність виборців тут склала 52%. Як рахують голоси на дільницях та передають бюлетені в ОВК – далі в сюжеті. Ми перебуваємо на виборчій дільниці, що у приміщенні Інституту післядипломної освіти у Чернігові за адресою провулок Коцюбинського, 4Б. На годиннику 19:45, як бачимо, сюди досі приходять голосувати виборці. О 8-й, коли дільницю зачинять, тут перейдуть до підрахунку голосів. За 5 хвилин до закриття однією з останніх голосує чернігівка Любов Фіалковська. Каже, голосує завжди. Сьогодні за незалежність. Яку ми постійно чомусь виборюємо. Ми були за містом, але це важливий громадянський обов'язок, тому летіли, не порушували правила, але встигла. Коли останній виборець проголосував, дільницю зачиняють. Далі члени комісії перевіряють списки, рахують підписи та звіряють з контрольними талонами. Потім гасять невикористані бюлетені. Їх на цій дільниці залишилось 1896. 944 – загальнодержавного та 952 – мажоритарного округу. Запам'ятайте, ми все рахуємо окремо по загальнодержавному і окремо по одномандатному. Велика активність виборців, вона була більше на президентських виборах, самі розумієте, літо. У нас по спискам 2080 виборців, із них по загальнодержавному округу проголосувало 1152 виборця, тобто 55,3%, і по одномандатному мажоритарному 1142. Що дорівнює 54,9%. Така різниця виникла через те, що на дільниці голосувало 10 людей, які змінили місце голосування. А тому отримали не два, а один бюлетень загальнодержавного округу. О 9:30 вечора члени комісії відкривають першу з 8 скриньок для голосування. В першу чергу достаємо контрольний талон. Спочатку рахують голоси за загальнодержавним округом. «Слуга народу». «Слуга народу», «За життя». Через 3 години, о пів на першу ночі, коли голоси пораховані, заповнюють протоколи та ставлять підписи. Бюлетені запаковують та складають до коробок. Близько 1:00 тут починають рахувати голоси за мажоритарним округом. Тим часом у 206-й окружній виборчій комісії черга. Світлана Довбиш отримує талон. Вона у черзі 104-та. Це вам скільки чекати, каже? Що скажете? До утра. До якого утра? До обіду чи? Та ні, в 9 утра здадимось. Раніше ні, ми в 2 часа всі ночі завжди здавались. Уже пол-третього ми спали вдома. Це от перше, друге, це третє ось вибори підряду, це таке твориться.
Опрацьовувати протоколи з виборчих дільниць окружна комісія почала після опівночі, каже заступник голови Максим Кириченко. До 1:30 перевірили результати голосування з 4 дільниць. Наразі нашою окружною виборчою комісією перевіряється 5-та по черзі виборча комісія, дільнична виборча комісія. І попередні 4 виборчі комісії були перевірені з результатом позитивним, тобто жодна комісія з цих 4, що ми перевірили, не поїхала на уточнення. Загалом у 206 окрузі 174 виборчі дільниці. Я думаю, що ми будемо працювати швидше. І наші оператори будуть працювати, системні адміністратори. Але я думаю, що це буде в такі короткі терміни. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Це все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:30. Далі ж на вас чекає продовження ранку на ЮА Чернігів. Залишайтесь із Суспільним.